Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. А, до речі, з нами зараз на прямому зв'язку лікар-дієтолог Анна Білоко. Доброго дня, Анно. У нас зараз героїня Наталія Солонік, вона нам розказує про те, як їй вдалося схуднути, тричі схуднути після пологів. Вона щоразу набирала по 30 кілограмів, але ось мінус 30 сидить зараз перед вами. Жінка наша героїня. Посміхається. Посміхається, да, гарно виглядає. Чому ні? І ось вона нам розказала, яким чином вона худнула. Ну, відмовилась від солодкого, фрукти тільки до 12-ї години, підключила спорт. Що ви скажете, як правильно втрачати вагу, щоб не нашкодити здоров'ю? Ну, я вітаю нашу героїню, вона дуже велика молодець. Вона вірно сказала, що дієта – це не спосіб схуднення, це спосіб життя. І коли ми це розуміємо, то, по-перше, не будемо набирати багато, а потім будемо все це планомірно за рахунок цього худнути. Якщо говорити про жінку після пологів, є декілька періодів, які вона має розуміти. Перші 3 місяці після пологів в неї ще гормони не прийшли в попередній стан. Тобто ще високі рівні пролактину, трошки будуть тормозити етап схуднення. Але саме в цей період у жінки є дуже великі козирі для того, щоб схуднути. Це грудне вигодовування. Коли жінка годує, вона витрачає більше енергії, це по-перше. По-друге, вона вже мусить контролювати свою їжу і дійсно вибір її продуктів буде більш корисніший. Після 3 місяців жінка може обирати будь-які типи харчування, навіть обмежити до 3 разів впродовж дня їсти. Не обов'язково їсти дуже часто. Також можна обмежити вуглеводну позицію. Тобто тут майже повернутися в свій звичайний раціон, такий спосіб, повернути свій звичайний спосіб життя. І при цьому ніяк не буде це шкодити грудному вигодовуванню. Багато жінок, на жаль, думають, що якщо вона буде менше їсти, то буде менше молока. З точки зору медицини, дієтології, це не так. Треба, по-перше, пити, кормити груді, їсти по мірі того, як жінка витрачає свої калорії. Аню, я правильно розумію, що все ж таки набрати 30 під час вагітності – це трошки забагато. Скажіть, будь ласка, вагітним як харчуватися? Бо, наприклад, моя дружина теж набрала трохи більше, ніж планувала. Ну, є, по-перше, стандарти. Жінка має набирати від 10 максимум до 15 кілограмів за період вагітності, за ці самі 9 місяців. Чому такий розліт 5 кілограмів залежить від того, яка була базова вага в жінки. Якщо була недостатня вага, то вона може набрати трошки більше. Якщо вже більше 15, це говорить про те, що жінка собі або дозволяє більше їсти впродовж вагітності, або є певні медичні проблеми, такі як набряки, преекламсії та інші. Такі досить серйозні проблеми. Аню, останнє питання. Ось у нашої героїні, у Наталі, останній дитині, 3-й молодшій дитині, зараз рік. І Наталя змогла скинути за досить швидкий термін 30 кілограмів. Це безпечно взагалі для організму? Скажіть, будь ласка, Наталя, ви готуєте зараз чи вже ні? Ну, якщо говорити, якщо героїні вже не годує, то такий ефект може бути за рахунок того, що вже низькі рівні пролактину. Це, по-перше, не тільки жирова тканина, це ще і набряки. Ви, напевно, під час вагітності ще набрякали, ви відчували, як вас трошки розпирає. Тобто зараз рідину зайву втратила. Але, зрештою, треба дивитися на медичні показники. Для декого це може бути нормальний ефект схуднення, швидкість, але певні є медичні протипоказання для такого швидкого схуднення. Тому я рекомендую, зрештою, звернутися, якщо ви вирішили худнути і маєте це зробити швидко, треба звернутися до лікаря і розуміти свою медичну історію. Аню, дякую вам дуже за розлуге таке пояснення. З нами на зв'язку була лікар дієтолог Анна Білокос, вона нам каже, що хтось може втратити 30 кілограм за рік, і це нормально, а комусь все ж таки треба себе поберегти.